двері пекла відчинені і відімкнув їх, є така думка одноосібно, 45-й очільник Сполучених Штатів Дональд Трамп. Рух Хамас закликав палестинців до протистояння з ізраїльтянами. Це вже почалося щойно. Чинний президент США визнав столицю Ізраїлю Єрусалим. Статус міста – одне з найгостріших питань у протистоянні ізраїльтян і палестинців. Обидві сторони вважають місто своїм. Рішення американського президента привітав лише ізраїльський прем'єр. Категорично не погодились усі близькосхідні лідери і прямо назвали такий крок Вашингтона – загрозою стабільності для всього регіону. Євросоюз теж висловив занепокоєння обережне потенційними наслідками.